Доброго здоров'ячка! Хотів би мало поговорити за символіку, адже мав їм доста інтересну бесіду за того, що значить кушницький герб. Ото цей сникель, він у мене навіть на футболці тут є. Та що означає символіка цього герба? Май конкретно визирав він ацяк. Тут є образчик з віки, я попросив цим малого перемалювати, є сякий мало май великий. На цьому гербові, всяк кажуть, викладена вшитка символіка, з котрою кушниця ся асоціює. Май конкретно. Із долі суть клепачі, бо за легендою село зачалося із ковалів, що ковали зброю на Бруницький замок. Далі йде штрека, це безюно символізує Анцю Кушницьку. Далі є якийсь такий кружок із манькою вина на фоні 3 гор. Та й далі в кінці зверху вже є двохраменний хрест. Тут мушу ще вповісти, що цей герб є доста свіжий, малювався вже у 2000-х роках. Та й більша частина цієї символіки була не актуальна ще інних 100 років назад. Не кайте самі. За перше, штреку запустили лише у 1909 році, а селові в той момент було вже більше 600 годів. Вино тут нігде не росло, бо тут було много майстуденого і тепер можете позвідати дідика з бабкою, які тут були у нас зими. Вино почали активно садити уже у роки Союза. Та й хрест давно визирав маленько май іншако. Тепер єно рамено скошене, а туди були май давно 2 руні рамена. Никайте сяк, цей герб визирав май давно, конкретно май у 17-му сторочові. Видимо, що ні клепачів, ні штреки, ні вина, ніч тут не є. Був лише цей круг із хрестом на ньому. За описом із книжки пишуть, що фон герба був червоний, хрест був білий, а ця куля була зелена. Значить, визирав він десь сяк, і маєте готуй на образчикові. Люди розказують много всяких версій, гіпотез за символізм цього герба. Дако каже, що цей круг означає круглу гору у Кушниці. Я би не вповів, що це реалістична гіпотеза, никайте чого. За перше, кругла гора визирать направду круглу лише з одного ракурса, від штації цяк. А значить, більша частина Кушницької челяди навіть не буде знати, що та гора кличеся кругла, та й чогося так кличе. Та й то та гора є доста підсіцькою, много кого Кушниці навіть не буде знати, де вона є, бо кіть живете у вишньому кінці, та може будете знати, де чоло, а де кругла гора знати ви не будете. Є ще гіпотеза, білий хрест зверху на гербові означав епін хрест. У Кушниці в той час, з груба 17 сторіччя та й мало майдали, були кам'яні бані. Та й з каміння пісковика чинилися доста добрі хрести та й кам'яні плити, котрі пак розвозилися скоро на цілий Мараморож. Я, правда, не думав, що економіка цілого села на тому залежала, бо у тому кам'яному промислові було зайнято 20-40 чоловік, никавчи по записам, значить, більше на села і так жила чим другим. Третя гіпотеза, цей герб був мальований по прикладові герба Мадярського королівства, Мадярської монархії, у котрій туди була Кушниця. І це вже маленько май похоже на правду. Никайте, вони не лише подобні самі поміж собою. Но і ще важний момент, герб основався ким? Ото був Бірів, ото був Пюп, люди, які наробляли із папіром. Бо просто челядь, скорше всього, і не знала, що у них у села є герб. Значить, лише тут ті люди, котрі робили з адміністрацією, основали цей герб, а вони, ясне діло, зналися, як визирати і мадярський герб теж. Видимо, що у обох гербах є ця куля із хрестом на ній. Та що, мадяри теж взяли нашу круглу гору? Безумовно ж ні. Цей символ є банально символом влади. У нас на нього ще порозкажуть держава. Ото велика золота куля із хрестом на ній. Могли сте видіти мільйон всяких образчиків, де сидить монарх, у одній руці держить булаву, авать скіпетр, у другій ацякоє золотое яблуко із хрестом. Та з цього всього можу висіяти пару таких моментів. За перше, на гербовій Кушниці все була куля з хрестом. Ушитки туди другі елементи додалися туди дуже-дуже недавно. То та куля з хрестом точно не значить круглу гору.
Причина є многим май банальна. Куля з хрестом є общеєвропейським таким символом влади. Та й готово. Сама від себе. На цьому раз дякую. Майтеся.